плахточка, фартух, камізелька, намісточки, і віночок, і волосся. У нас волосся було світленьке, бо взагалі україночки, вони світлі, світловолосся. Невеличкі квіточки, розташовані по всьому простіру рукава. І вона носила чорні чубитки, і, звичайно, виглядала, і з-під плахточки виглядала біла сорочечка. Це Олександра Пренко показує ляльку, яку називає дівчина з Кіровоградщини. Всі роблять гобелени, але ніхто не зробив такому, такий образ не создав. А мені дуже хотілося создати такий образ і бути, чесно говоря, не такою, як всі. Спочатку були маленькі ляльки, потім я їх вирощувала, тобто розмір. Зростав розмір. І я побачила, що в величезному розмірі, розміру можна багато чого зробити, детально підійти до строю українському. Спочатку я вирішила, що я зроблю в українському строї. Потім я вже побачила, що в нас, взагалі, в нашому Кіровограді, на нашій Кіровоградщині було 11 національностей. Одну таку ляльку мисткиня виготовляє півтора місяці, працює по 5 годин щодня. Сюди йде і бавовна, і вовна, і акрилові нитки, тобто головне, щоб вони по кольору підходили, по кольору і по товщині нитки. Ці ляльки – жінка і чоловік з трипільської культури. Говорить, під час роботи продумує кожну деталь. От такі ромби, на, там, де в них животик, тобто захист, захист дитини, захист життя від чорних темних сил. І в них на ромбі було перехрестя таке, і в кожному куточку в них крапочки були. Це закрит прохід під бічний світ для того, щоб не було зурочень. По краю платічка тут крапочки такі, це насіння засійного поля, це завжди бути з урожаєм. У чоловіків на одязі також були свої знаки, це знак безкінечності, це безкінечний розвиток сили їхнього здоров'я і їхніх позитивних справ. Цю пару ляльок Олександра Пренко виготовила після поїздки у Нідерланди. У них був такий чепець. Чепець височенний над головою. І мені сподобалося, що вони волосся за їх коси, заплітали в коси і закручували в бублик такий, як, ну, як баранку. І ці волосся обов'язково повинні були виглядати. Це показує, яка жіночка дуже охайна. Длінні штани, піджачок, пуговички обов'язково були. Воно прикрашало таким образом, прикрашало хоч чимось прикрашало одяг чоловіків. Бо вони завжди були рибаками або корабельними майстрами. Бо там кораблі, лодки були в них, море. Тому вони дуже скромні. Тепер, говорить, хоче створити серію килимових ляльок у традиційному одязі представників усіх національностей, які жили в Кіровоградській області. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.